Так, таланти ще та наш. Давай, клади гітару, бо до нас вже на гостини поспішають музичний продюсер так, та співачка, з якими ми поговоримо про оперу під зоряним небом у пошуках п'ятого елементу, яка пройде у Київському планетарії. Отже, зустрічайте Сергій Лихоманенко, музичний продюсер, шоу-диригент симфонічного оркестру та Ольга Дядів, вокаліст шоу «Опера під зоряним небом» «Сопрано». Вітаємо вас. Вітаємо. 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 Отже, давайте поговоримо про шоу. Так, а що це за дійство взагалі? Ну, можливо, я почну. Отже, це досить незвичний формат шоу, адже він відбувається під найбільшим куполом планетарію країни. Це Київський планетарій. І завдяки цьому занурення у музичне полотно відбувається ще більш глибше. Адже у глядача є не тільки дійство на сцені, але ще доповнена реальність на куполі. Я пам'ятаю, 800 метрів там квадратних. 830, купол. Якщо бути точніше. Уявляєш, там цілий кілометр цього дійства. Так, це шикарно. І коли починається? Починається о 19:30, 26 грудня. Ну, це для того, щоб ви, я так натякала, вам запросили наших глядачів до себе. А, будь ласка, звісно, двері планетарію та творчої спільноти Art Space завжди відчинені. І, будь ласка, приходьте до нас, буде співати ця чудова дівчина, чудове сопрано, яка вже підкорила майже всю Європу. Ну, Оля, напевно, детальніше розповість про себе і про свою творчість. Так, давайте познайомимось. Мене звати Ольга, прізвище мої дядів. Юля, Саша. Приємно. Так, я оперна співачка, загалом та працюю за кордоном більш за все. Але приймала участь також у проєктах і на Україні, це у Львові. Нещодавно, до речі, був дуже цікавий проєкт, це «Лючія ділля Мірмур», яка виконувалась українською мовою. Це перша опера за роки незалежності України, яка виконувалась в Україні саме українською мовою у перекладі. А як сталося, що ви працюєте за кордоном? Ой, це сталося дуже випадково. Мене прослухали італійські продюсери, скажімо так, агенти так звані. І запросили мене одразу до італійського оперного театру в місті Трієст. Але сказали, щоб я вивчила італійську мову. Тому мені довелося за 3 місяці вивчити з нуля слово «бонджорно». А як вони відпустили вас назад на Україну? Я там співаю разові проекти, тобто мене запрошують на… Не жорсткий контракт у вас там? Можна від'їжджати? Так. Іноді в Київській планетарії. Супер, у нас є така можливість вас почути. Чи дуже багато вам дають там працювати в планетарії? Чи трошки вас шкодують? Та взагалі я почуваюсь дуже вільно там. Я отримую велике задоволення, тому що… ну, я хочу сказати, що цей проєкт, мабуть, єдиний такий в Україні. Революційний проєкт, так. Тому що люди, у нас публіка така, що опера – це занадто серйозний жанр, а це більш для, скажімо так, для усіх. А взагалі, якщо порівняти от оперу в Україні та оперу в Італії, чи є якась принципова різниця? Звичайно, є. Розкажіть, будь ласка, яка? Різниця у тому, по-перше, це мова. Ну, звісно, логічно так. Публіка розуміє 100% в Італії, звичайно, текст. Ми не розуміємо, на жаль. Якщо навіть є в оперному театрі тітри зверху, так, то люди відволікаються, тому що вони повинні дивитися і переклад, і дивитися і сценічне дійство. І слухати музику. Так, це є дуже важко. Тим паче для італійців це національне. Напевно, це як для нас наші колядки, наша вишиванка. Тобто для них це є національна традиція. Розуміло. А в плані організаційних моментів? В плані організації, як ми працюємо? Так. В Італії, на жаль, немає штату. Тобто неможливо поїхати та потрапити одразу на постійну роботу. У них театри працюють за різноманітним репертуаром. Тобто, якщо у нас театри в Україні репертуарні, у нас є сезон, і цей сезон формується на увесь рік.
наприклад, Травіата може йти кожного місяця, так? За кордоном вони працюють по іншій системі. Спонтанно набирають акторів, так? Ні, вони, наприклад, показують 7 Травіат, наприклад, так? Або 10 Травіат. Наступного вже місяця вони готуються до іншої опери. Давайте повернемося з Італії в Україну. Добре. Я знайшов таку тезу невеличку з реклами вашого дійства. Сказано, що в шоу дозволяє зрозуміти атмосферу та настрій кожної виконуваної композиції. Про це, будь ласка, розкажіть. Атмосферу та настрій композиції. З вашого дозволу. Отже, ми зрозуміли, що величезний екран, і він додатково створює правильний настрій, дає розуміння, про що співається. І до кожної пісні в нас є дикторська підводка, тобто пояснюється, про що ж там йдеться мова в цій пісні, в цій арії. От, наш головний, скажімо так, гвоздь програми – це, звичайно, арія, яка була виконана у фільмі «П'ятий елемент», тому саме у пошуках «П'ятого елементу» її виконує Оля. Це дуже технічно складна арія, адже вона складається з двох частин. Так. Перша частина – це сцена божевілля з опери «Люче де ля мермур» «Іль дольче суоно». А друга частина – це вже відома нам усім «Плава лагуна». Так. «Плава лагуна». І оця частина, де «Плава лагуна», за задумкою режисера Люка Бессона, якщо я не помиляюся, саме вона відображає нелюдськість цієї «Плава лагуни», адже діапазон цього голосу нелюдський. Там були комп'ютерні застосовані примочки. А от Оля – це… Наживо, звичайно. Тільки наживо. Я працюю тільки наживо. Я б хотів запросити зараз хоча б от ті перепади, але я знаю, що ранок. Ви зранку співаєте? Добре. Дякую вам. Ну тоді я виконую, мабуть, щось більш класичне. На твій розсуд. Як хочете. Ми просто будемо в захваті будь-якої варіації. Це буде малесенька арія Пучині з опери Джанні Скікі. Арія Лоретти. Дуже відома. Це просто неймовірно, дуже вам дякую. Я навіть відчував, що хтось там десь впав за лаштунками, втратив свідомість від такого голосу чарівного. А я не знаю, як продовжувати інтерв'ю, тому що у мене просто дар мови я втратила. Навіть сльози якось так від емоцій. Ну просто супер, я такого не чув ніколи. Верхні ноти в мене так по шкірі бігали. Це рекорд нашої студії. І це не найвищі ноти. І тепер ми розуміємо, як ви будете це робити наживо. Ми тепер не можемо просто не прийти на виставу. Дуже-дуже вам дякуємо. Але у вас в анонсі сказано так, що кращі молоді солісти, тобто будуть ще учасники. Звісно, у нас представлені, скажімо так, базові оперні голоси.
це баритон, це тенор, це мецо-сопрано і, власне, сопрано. Тобто це дійсно молоді виконавці, дуже талановиті. Вони українці? Вони українці, вони українці. Але, на жаль, мушу сказати, це для реалізації творчості молодих виконавців в Україні, ну, не можу сказати, що є всі передумови. Саме тому найкращі наші кадри виїжджають за кордон, де їх праця, ну, оцінена, ну, більш, скажімо так, ніж на батьківщині. На жаль, дуже на жаль. Тим, хто має до цього. Ну так, на жаль. Але вони в шоу прийматимуть участь. Звичайно. Так, і ми будемо на це дуже чекати. А як щодо, можливо, якісь світові перформанси будуть також мати місце? Від слова «світло». А, звичайно. Тобто в нас це сюжетні проекції, які підібрані спеціально під кожний номер у шоу. От, і треба розуміти, що це не пласке відео, це так зване фулдом відео, яке дозволяє, ну, зануритись у 360 проекцій. Так? Тобто дійство відбувається навколо тебе. Як інсайт, так, всередині так називається. А яку відсоткову долю популярності саме цього проєкту ви віддаєте планетарію? Наскільки він вам допомагає реалізувати ідею? Ну, у нас є ціла серія шоу. У нас є опера «Під зоряним небом», у нас є орган «Під зоряним небом», у нас унікальний інструмент, у нас є оркестр «Під зоряним небом». Отже, це такий підвид мистецтва, де використовується не лише виконавська майстерність музикантів, але й віджеїнг на куполі. І він, до речі, може бути абстрактним або сюжетним. І зараз мистецький проєкт «Артспейс» Київського планетарію розвивається і створює власний контент. І ми вже, скажімо, на рубежі, коли ми можемо вже створювати власний контент. Є спеціальне обладнання, яке дозволяє робити свій власний контент. А до цього ми закупали цей контент, ну, по всьому світові. Німеччина, США і так далі. Вдало закупили. Просто такий власний світ ви створили, креативний, супер. А скільки, до речі, часу ви витратили на те, щоб все це створити? Ну, ми вже будемо у квітні святкувати другу річницю співпраці з «Артспейс» та «Київським планетарієм». От, і кожне шоу, воно унікальне, воно специфічне, і, ну, десь 3-4 місяці відводимо на те, щоб підготуватися до старту нового проєкту. Опера «Під зоряним небом» – це наш топовий проєкт, ми його не юзаємо дуже часто, але на якісь свята, от перед Новим роком, як то кажуть, порадуємо глядача цим шоу. Ви співпрацюєте з планетарієм, ви прийшли, взяли повністю його в оренду. Чи працівники планетарію теж допомагають якимось чином, вставляють світло, перейнялися вашою ідеєю? Як вони працюють з вами? Взагалі, був створений спеціальний проєкт, який я вже називав, це «Артспейс». Це творчий майданчик, на якому можуть реалізовуватись різні абсолютно артисти. Це і актори, і співаки, і музиканти. Це, ми навіть себе не відокремлюємо від планетарію. Ми є частиною цього простору. Uh-huh. Да? Тому співпраця йде 100%. Адже і працівники, власне кажучи, планетарію, проекціоністи, працівники сцени – це теж учасники нашого… Частина вашого, да, шоу. Тому ми вважаємо себе частиною цього проєкту. Адже, окрім нас, там ще є і інші вистави. До речі, хочу проанонсувати дуже цікаві новорічні програми цього року ми реалізували. Це «Космічне Різдво» та «Аліса», ну, по Льюісу Керролу. Так, знаємо. І розказували. Це інтерактивне дійство, коли актори на сцені взаємодіють з куполом. Тобто, ну, рухаючись на сцені, вони передають свій рух туди. Так, так. Це інтерактив такий, і для наших молодих глядачів підготовлені спеціальні ці вистави дві. А ось дивіться, ви сказали, що ця опера, вона йде вже 2 роки, так? Ну, трішки менше, півтора. Ну, приблизно, так? А чи були якісь зміни, чи змінювалося щось в процесі? Можливо, в майбутньому плануєте ще щось додати, можливо, так? Може, акторів якихось? Як сказала Оля, наша мета була популяризувати оперне мистецтво, зробити його ближчим до людей, зрозумілішим. От, саме тому ми вибрали
ну, best of the best, хіти, greatest hits оперних сцен. От. Але на майбутнє ми хочемо привчати вже глядача ще до, ну, скажімо так, не теж менш відомих, але більш глибоких якихось творів. Так? Але це мусить відбуватися еволюційно. І поступово. Хай звикають поки що до хітів, а потім знайомимо потрошку вже так, з тими будемо речами, які треба знати теж. А ідея взагалі у кого народилася? Ну, ідея в мене народилася, тому що коли я вперше відвідав планетарій, ну, не будемо брати шкільні роки, бо вже змінилися технології відображення і таке інше, я відразу побачив там ну, цілу сферу можливостей для творчої реалізації. От. І я співпрацюю з молодими артистами абсолютно різних жанрів і абсолютно різних планів. Це і популярна музика, це і діджеї, і співаки, як академічні співаки, так і неакадемічні співаки. Тобто ми розвиваємося, і якщо раніше це було 2-3 концерти на місяць, то це, тепер це 25 концертів на місяць. І Art Space Київського планетарію працює як повноцінний концертний майданчик, як концертна організація з власним репертуаром. Планетарій по-своєму цікавий, він дає такий повний обсяг емоцій, так, і можна показати казкову атмосферу, ну, тобто все можна показати. Але ж, напевно, є ще якісь досвіди інших локацій цікавих. Розкажіть, будь ласка, про них. Звичайно. Я співпрацюю і працюю у Харківському молодіжному симфонічному оркестрі. І ми намагаємося там вже робити і застосовувати якісь новітні технології. Не тільки візуальні, але аудіальні. Адже технології дозволяють створювати новий звук. І це дуже цікаво, адже з'єднати і зробити синтез класичного академічного живого звучання, наприклад, з електронним звучанням. І такі експерименти ми вже реалізовували у Львові, Рівному, власне, у Харкові, у Києві, не лише на майданчиках планетарія. Але дійсно сучасність вимагає нових вражень. Тому ми постійно відслідковуємо нові якісь тенденції, нові шоу, нові технології. І це допомагає зробити більш яскравим саме дійство. І ми постійно в пошуку і в реалізації якихось нових творчих задумів. Так, а що нове плануєте на майбутнє, безпосередньо на Новий рік? На що будемо чекати від вас? Ну, ми в ротацію поставили наші найпопулярніші шоу. Це опера «Під зоряним небом». Це теорія великого Баха, теорія, бо в нас є орган. Власне кажучи, в нас не вибуху, а Баха. Так, Баха, теорія великого Баха. Так. Це теж космічна тема і дуже корелює з планетарієм. І 29 грудня я проанонсую ще один дуже цікавий проєкт. Це кіноорганом, це використання органу та оркестру в кінематографі. І а як це буде? Це буде концерт, де треба буде подивитися. Да. Ні, ну чекай, ну ми ж маємо глядачам зараз якусь ексклюзивинку таку, звісно, надати. У нас є семплований інструмент. Що таке семплований інструмент? Адже орган дійсно встановити у планетарії дуже важко, адже орган займає майже ту ж площу, ніж сам планетарій. Знову ж таки, використовуючи сучасні технології, ми придбали спеціальну консоль. Ну, частина органу, да, для виконавця. А всі звуки, семпли, засемпловані у комп'ютері. І в нас є єдина у Східній Європі копія органу Нотр-Дам-де-Парі. На жаль, інструмент постраждав внаслідок пожежі і, власне, найближчих 10 років звучати не може вживу, власне кажучи, у Парижі. А в нас цей інструмент звучить у комп'ютері. Його цифрова копія існує саме в Києві. Ексклюзивні, слухайте. Так, і, до речі, в проєкті «Опера під зірками» також у нас деякі арії виконуються під цей інструмент. О, орган. Браво! Тож, коли цей проєкт ми чекаємо? Кіноорганом 29 грудня. Наступного року? Ні, чи грудня, цього вже? Цього. Ви ж запитали про новорічні програми. Ні, я питала ще й на наступний рік ваші плани. Ну, в нас дуже велика кількість шоу, ну, десь близько 20.
Тому про кожний можна сказати, тобто, щось. Тобто слідкуйте і приходьте, дивіться, слухайте і насолоджуйтесь. Так, ми вам дуже дякуємо, що прийшли, за емоції, які подарували, просто неймовірні. Я ще хотів сказати про цікаве шоу, теж досить незвичне, взагалі зовсім незвичне. Це релакс-шоу «Парфюмер». Ми, окрім використання виконавців, оркестр, купол і ароматичні інсталяції. Тобто ми ще застосовуємо... Окрім ще... звуку, да. Відео, ще й якісь там ароматичні... Ароматичні інсталяції. У нас є партнер, спеціальна фірма, яка займається ароматичними оціми ділами. І для ще більшого занурення. Обладнання. 4D. Так, коли, де і як? Ну, парфюмер буде вже наступного року, орієнтовно в кінці січня. Так що слідкуйте, будь ласка, приходьте. А, через місяць, так? Десь так, так. Чекаємо, на. І ми дуже дякуємо вам за те, що прийшли, поділилися цікавою інформацією, додали ексклюзивчик та за ті емоції, які ви нам подарували. Ну, то було щось дуже-дуже особливе.